Привіт! Хочу вам показати стильний жилет для дитини від бренду Кукла. Він достатньо теплий, підійде для щоденних денносезонних прогулянок. Це у нас 100% поліестер, маємо прорізні кишеньки по боках, легесенька гумочка по боках, комфортні вирізи для ручок з еластичною тесьмою. Ось так ззаду виглядає жилетик. Прищібається на замочок з захистом від прищібань. Всередині повністю поліестерова підкладочка і додатково маємо силіконовий наповнювач для утеплення. Ось такий капюшончик. Дуже практичний, класно підходить для щодень прогулянок і придбати можна на нашому сайті iLoveMommy.ua.